20 грудня пирятинські сумоїсти повернулися з всеукраїнського турніру із сумо. Вихованці секції сумо Пирятинської дитячо-юнацької спортивної школи розповіли нам про здобутки та враження, які вони отримали на цих змаганнях. Змагання, звісно, були дуже тяжкі, але все ж я ж змогла стати чемпіонкою. Получила масу емоцій та настрій на подальші перемоги. Змагання, звісно, були тяжкі, але все ж ми змогли зайняти призові місця. Привезли 6 чемпіонів та 3 призерів. Я зайняв там перше місце. Було дуже багато суперників. Мені вдалося побороти їх завдяки тому, що я їздив на чемпіонат Європи по сумо і зайняв там 2 місце. Я займаюся сумо рік. Мені це дуже подобається. Спасибо моєму тренеру Антончуку Петру Володимировичу за те, що мене тренує в такому добре укомплектованому залі. На всеукраїнських змаганнях у Харкові зайняла 1 місце. Мені там дуже сподобалося і були дуже хороші діти, які боролися зі мною. Ми дуже тяжко займалися, щоб добитися таких результатів в цьому році. Мені сподобались змагання. Змагання були на високому рівні проведені, було багато учасників. Перед своєю першою схваткою я хвилювалася, але коли я вийшла і перемогла, то я стала упевненою в собі. І слідущі схватки я всі виграла, я зайняла 1 місце. Відборолась добре, але не зовсім, зайняла 2 місце. Було дуже важко. Я дуже перехвилювалася і зробила помилку. І за цього я програла і зайняла 2 місце. Приїхавши з перемогами зі змагань, у нас з'явився новорічний настрій. І тому ми вирішили прикрасити наш рідний зал, який дав нам змогу стати чемпіонами. Тож ми поставили ялинку, дуже гарно її прикрасили з дівчатами. Хлопці повісили наші картинки новорічні. Передноворічний настрій юних спортсменів вплинув на тренера. І Петро Антончук розповів нам про свою мрію. У мене, звісно, мрія – це, щоб вирости тут чемпіонів світу, тому що у мене є чемпіони світу. Но здесь даже всемирных игр есть мои ученики, но здесь еще рано, 2,5 года. За 2,5 года, правда, мне удалось немножко из-за того, что здесь, ну так, попалось хорошие ребята, девочки хорошие. Вот, 4 мастера спорта подготовил за эти 2,5 года, 10 кандидатов в мастера спорта. Вот. Есть талантливые чемпионы Европы. Это у меня Бровер Дима, сейчас учится в Полтаве. А также у меня Головня Аня в Киеве учится в университете физического воспитания. Я хочу обратиться ко всем молодым ребятам, девочкам, чтобы они приходили, записывались в детскую спортивную школу. У нас в детской спортивной школе очень хорошие тренера. Это тренера по футболу, тренера по баскетболу, а также по легкой атлетике. Так что мы отделение СУМО приглашаем заниматься в нашу детскую спортивную школу.